Він каже, що я біс. Що хто в ніхто би не виліз би, коли прилітало. Йому 24 роки. Він командир танка і герой України. Ігор Левченко, сільський хлопець з Полтавщини, отримав найвищу нагороду за вчинок, на який би наважився не кожен чоловік. Коли Ігоря представляли на Героя України, я тоді був присутній. Тоді його сміливість, тоді знищення ворожої піхоти. Ну і грубим щодом він перший, хто зайшов на окопи противника. Він самий перший був. Не піхота, як пише книжка, що вона спочатку має зайти туди. А саме він перший зайшов на окопи противника, продовжував вести вогонь, знищив противника, ну, з автомата. Танкісту з танка вилазить під час бою, це не потрібно. Це сталося на Харківщині, в районі села Гусарівка. Танкісти отримали наказ вибити ворога з укріплених позицій. Під час штурму окупанти 4 рази влучили у танк Ігоря з протитанкового гранатомета. Через це у нього зник зв'язок із механіком. Один, я так мав, що фугасний РПГ попав в трак, його розігнуло, і сюди фугасний попав. А у катки попали 2 кумулятива. Але танк і далі міг продовжувати бій. Ігор виліз із башти на броню і вже звідти продовжував віддавати накази механіку і керувати машиною. Водночас відстрілювався з автомата по ворожій піхоті. Яка відстань була до? До посадки? То метрів 300-400. І ви прямо з броні вали вогонь, виходить? Чи? Ну, тут став. Стояв і полосував. Клас. Ми вступили в бій з танками противника, з піхотою противника, з їхніми укріпленнями. Поначалу досить непогано йшло, досить непогано проривалися, але так вийшло, що мене підбили зразу за першою лінією оборони противника. Мене підбили в борт танка з протитанкової ракети. Через що я був вимушений залишити машину, бо була ця загроза підпалу боєкомплекту танка. Сергію 21 рік. Він офіцер і командир танкової роти. Танковим проривом тоді командував він. В бою поранення отримав навідник його машини. Його забрали з поля бою. Ну, після того, звісно, я повернувся в бій, помінявши свого навідника на іншого. І після цього ми пішли далі виконувати завдання. Танкісти воюють на радянських Т-72. Їх основний недолік при підбитті машини може здетонувати боєкомплект. Якби не механік Олександр, танк ротного могли би не врятувати. Прошили якраз, де нету динаміки, понял? І от воно прошило танк. Сильне було задимлення. Була команда покинути танк. Ну, а перше, що мені в голову прийшло, це що він управляється. Я ж думаю, чому я должен його бросати? Ну, вони вже вилізли на. Ну, я думаю, да і не вилізу нах. І задній ход і пішов нафіг, і гнав його назад. Ну, так хочу його оставляти. Вони так тяжело даються нам, нафіг. Просимо постійно в цьому плані, ну, як оставляти? Та усе ж хлопці сподіваються, що добивати ворога будуть на західних танках. Вони швидші, безпечніші і б'ють на більшу відстань. Ігоря тепер називають танковим асом, хоч до війни він взагалі не знав, що таке танки. Служив розвідником, тож Леопарда чи Абрамса певен, що освоїть. Та освоїти його, я думаю, не дуже важко буде. В танках, ну, тільки що на американських, там воно все подробно написано, все подробно стоїть, всі кнопки, все. Ну, тобто інтернет, який Google, почитати, повчити, попробувати. Офіцери поможуть, я не сумнівний, поможуть. Радянська справилась і з сучасною технікою теж справимося. Нас, слава Богу, в академії навчали добре, тому опанувати інший танк, знаючи хоча б базові принципи, то нам цілком реально. Я закінчив технічне образування, так що механіками і там був, як говориться. Думаю, що розберусь з Донеччини. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Більський, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.